Привіт! Рада зустрічі з вами на уроці української мови в шостому класі. І з вами я, Юлія Набок-Бабенко. Українська мова. Віту летить наша солов'їна. Повинні рідно знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Перш ніж розпочати вивчення нової теми, пропоную вам виконати кілька тестів і таким чином повторити все, що ми вже вивчали з теми займенник. Дякую за допомогу у створенні тестів Богданчику, учню з міста Калуша. Отож, займенник це частина мови, яка означає і відповідає на питання, хто що. Означає число кількість порядок предметів під час лічби. Вказує на предмети, ознаки і кількість, але не називає їх. Означає предмет. Її ознаку і число. Подумали. Правильна відповідь вказує на предмети, ознаки і кількість, але не називає їх. За значенням займенники поділяють на 7 розрядів, 5 розрядів, 9 розрядів, 8 розрядів. Ми з вами пам'ятаємо, що займенники поділяють на 9 розрядів. Займенники я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони є особовими, вказівними означальними питальними. Звісно ж, це особові займенники тому особовими. У якому рядку всі займенники є вказівними? Моє, наше, ваше, їх. Цей, той, такий, стільки. Ми, ви, ти, вони. Мій цей, той? її. Вказівними є займенники цей той, такий, стільки. І це правильна відповідь. Усі займенники присвійні в рядку. Оцей твій, мій, його. Чиїх, твоїх, моїх, ваших? Твій, мій, наш, ваш, його, нашим, вашого, їхнім такий. Правильна відповідь. Твій, мій, наш, ваш, його. Саме ці займенники є присвійними. Наступне запитання. Усі займенники означальні в рядку інший моєї, нашим, котрий, самий, який? Чий себе, всякого жодний нас твій, весь самий, кожен жодний. Правильна відповідь. Весь самий кожен жодний. Ці займенники є означальними. Усі займенники питально відносні. Тобто можуть бути питальними й відносними в рядку. Хто що, який чий? Дещо хтось чий котрий. Мій твій, котрий скільки ваш нам який? чий?» Правильна відповідь. Хто що, який чий? У питальних реченнях це будуть питальні займенники. В складних реченнях, якщо ці слова стоятимуть на межі частин. І з'єднуватимуть таким чином част... прості речення в складне, це будуть відносні займенники. Працюємо далі. Ваше завдання розподіліть у колонки слова залежно від розрядів. Я пропоную вам виконати самостійно, а потім ми разом перевіримо. Отож, займенники вона, мій, якийсь, собі, хто, який, цього, увесь, якого-небудь, мені, вашого, стільки, свого, собою, чого, кому, аби ким вами. Та сам. Якщо ви правильно виконали це завдання, то має бути так особові займенники вона мені вами, зворотний собі собою, відносні – чого, питальні хто кому, неозначені якийсь якого-небудь абиким. Присвідні мій вашого свого, вказівні цього та означальні увесь сам. Подивіться уважно на слайд і здогадайтесь, про який розряд говоримо сьогодні. Хто брав мої улюблені кросівки? Ніхто. Правильно, про заперечні займенники. Заперечні займенники вказують на відсутність особи предмета, ознак кількості. Заперечні займенники творяться завдяки додаванню часток ні ані до питальних чи відносних займенників. Морфологічні категорії. Деякі. Заперечні займенники змінюються тільки за відмінками. Наприклад, ніхто, ніщо, ні скільки. Деякі за відмінками, числами й родами. Ніякий, нічий. Синтаксична роль. Заперечні займенники можуть бути підметом, додатком, означенням або ж частиною присутка. Погляньте на відмінювання заперечних займенників. Ніхто ніщо мають схожі форми при відмінюванні. Називний ніхто, родовий нікого, давальний нікому, знахідний, як називний, або родовий, орудний ніким, місцевий на нікому. Ніщо відмінюється аналогічно. Родовий – нічого, давальний нічому, знахідний як називний або родовий, орудний нічим. Місцевий на нічому. Ніякий нічий. Називний ніякий нічий. Родовий ніякого нічийого, давальний ніякому нічийому, знахідний, як називний або родовий, орудний ніяким нічиїм, місцевий на ніякому на нічийому. Ніскільки. Родовий ні скількох. Давальний ні кільком, знахідний, як називний або родовий, орудний ні кількома, місцевий на ні скількох. Як же пишемо заперечні займенники? Наш пес в центрі задумався, тому що, якщо розглянути всі займенники, заперечні, які довкола нього, то правопис відрізняється. Ні про що, наприклад, все окремо, ніщо разом. І ні на яких окремо все, ніякий одне слово, ні чи ні я, одне слово, ні з ким окремо, нікому разом, ні ким разом, ні скільки одне слово, ні за ким, ні скільки ні в чиїх. Це все пишемо окремо. Спробуймо з'ясувати, коли частка ні пишеться разом. Із займенником Коли ж? окремо. Пишемо разом, якщо частку ні ані, додаємо до займенників хто, що, який чи скільки. Тобто, ви маєте запам'ятати, що з часткою ні ані займенники пишемо разом. Ніхто, ніщо, нічого, ніякому, якому, нічий, ні скількох. Запам'ятали, так? З часткою НІ пишемо разом. Пишемо окремо, якщо між часткою ні та займенником з'являється ще прийменник. Отой третій, який розлучає. Погляньмо, скажімо, було ніхто, так, ні. Додали хто, ніхто, пишемо разом. Ми це з'ясували. Але з'явився прийменник В, наприклад, і буде ні в кого. Все окремо. Тож, пам'ятайте, що, якщо є прийменник, який розділяє, ніби розлучає, то пишемо. Окремо. Погляньте. Ні з чим. Прийменник з. Розділяє, розлучає. Окремо. Ні про яку. Про прийменник. Теж пишемо окремо. Ні над чим. Прийменник над. Пишемо окремо. Запам'ятали, так? Нуму практикувати? Назвіть усі займенники в тексті, знайдіть заперечні, визначте рід, число, відмінок. Ніхто так не чекає тебе вдома, як собака. Вірний друг нічого не запитає, ні про що не розповість, але в його очах стільки любові, яку ні з чим не порівняти. Ніяка інша тварина не буде такою відданою своєму господарю. Ніхто це називний відмінок однина. Нічого. Родовий відмінок однина. Ні про що. Про. Кого що? Про що? Це знахідний відмінок? Однина. Ні, з чим? З ким чим? Ні з чим? Це орудний відмінок? Однина. Ніяка. Називний відмінок. Однина. І можемо визначити рід, адже ніяка тварина це займенник жіночого роду. І все. Одразу звернімо увагу на правопис. Ніхто нічого «ніяка» пишемо разом, як одне слово, оскільки з часткою ні ми пишемо разом. А от ні про що пишемо. Окремо, так само ні з чим. Теж окремо. Тому що є прийменник, який розлучає. Так? Відповідно з прийменником, займенники пишемо окремо. Працюємо разом. Запишіть правильно заперечні займенники. Провідміняйте виділені. Я пропоную вам писати в зошитах або ж на аркушах паперу. А я тим часом на дошці. І пояснюємо обов'язково. Перше, нікому пам'ятаємо, що з часткою ні пишемо разом. Тому разом. Ні за яким є прийменник за, який розділяє. Тому все окремо. Нікого. Пишемо разом, тому що з часткою ні ми пишемо разом займенники. Ні від кого є прийменник, «від», який розділяє, так? Було в нас нікого. З'явився ось тут «від», який розлучив нікого. Відповідно, пишемо все окремо. Нічия. Пишемо разом. Ні про чию з'явився прийменник ПРО, який розділив, розлучив. Відповідно, все окремо. Ніщо разом. Ні за що. З'явився прийменник за, який розлучив. Ніщо. Нічим. Далі ви продовжуєте писати я усно. Нічим пишемо разом. Ні над чим. З'явився прийменник над, який знову ж таки розлучив. Тому все окремо. Нікотрої. Нікотрої. Разом. Ні про котру все пишемо окремо. Нікому. Разом. Ні на кому все пишемо окремо. І ще одне завдання, яке потрібно виконати, це провідміняти. Займенники виділені нічия і нікотрої. Спробуємо. Називний відмінок нічия. Родовий нічиєї. Давальний нічиїй. Знахідний нічию. Орудний нічиєю. Місцевий на нічиїй. Нікотрої. Називний нікотра. Родовий нікотрої. Давальний нікотрій. Знахідний нікотру. Орудний нікотрою. місцевий – на нікотрій. Пам'ятаєте, ми, коли вивчали числінник, говорили, що котра. Наголос на закінченні. Так само і «нікотра». наголос на закінченні. Визначте, якими членами речення є заперечні займенники. Наш собака ні з ким не грається, окрім мене. Не грається з ким? Ні з ким. Ні з ким в цьому реченні буде додатком. Підкреслюємо пунктирною лінією. Ніщо мене так не тішить, як вірний песик. Хто що? Хто? Чи що? Ніщо це буде підмет. Підкреслюємо однією лінією. Не кажи, що тварина ніхто в домі. Зверніть увагу на це речення. Тварина є ніхто. В цьому реченні ніхто буде присудком. Підкреслюємо двома лініями. Ніякої шкоди Мухтар не заподіє. Ніякої. Шкоди якої ніякої буде. Означення. Підкреслюємо хвилястою лінією. Виправте помилки в написанні. Запишіть правильно. Нумо виправляти помилки? Ніяко. Ви пам'ятаєте, що частка Ні пишеться разом із займенниками. Тому ніяка разом. Запишіть, будь ласка. Ні про що є прийменник ПРО, який розлучає. Тому окремо. Нікого. Тільки разом. Ні за ким? Прийменник за. Отож окремо. Ні від чиєї. Прийменник від все окремо. Ні до чого. Прийменник до все має бути окремо. Нічого. Прийменника немає, є лише частка «ні». І займенник чого? Тому разом. Нічим разом. Ні за скільки. Є прийменник за. Тому окремо. Ніхто разом. Ні в якої. Є прийменник В. Мусимо писати все окремо. Ні над чим? Окремо. Чому окремо? Тому що є прийменник над. Ні скільки. Пишемо разом. Сподіваюся, подібні завдання уже не викликають у вас труднощів. А нам час підбивати підсумки. Дайте короткі відповіді на запитання. Так чи ні. Заперечні займенники утворюємо від присвійних займенників так чи ні? Ні. Не від присвійних. Усі заперечні займенники змінюються за родами. Деякі змінюються. Але не всі. Тому ні. Заперечні займенники можуть писатися разом, окремо через дефіс. Ми з'ясували, що можуть писатися разом і окремо, але не через дефіс. Тому ні. Разом пишуться, якщо між часткою ні та займенником немає прийменника. Так, якщо прийменника немає, то пишемо разом. Окремо пишуться, якщо між часткою ні та займенником є прийменник. Так. Пишемо окремо, якщо є прийменник між часткою ні та займенником. Заперечні займенники не можуть бути присудком. Ми з вами бачили випадок, коли заперечний займенник був присудком. Отже, ні. Оскільки заперечні займенники можуть бути частиною присудка. Заперечні займенники вказують на невизначених особу предмет, ознаку, кількість. Ні. Це стосується неозначених займенників. Тести. Перший. Знайдіть варіант, у якому правильно записано заперечний займенник. Ніскільки, ні про що, ні за які. Одразу аналізуємо: ніскільки. Пишемо. Разом. Ні про що. Є прийменник про, який розлучає все окремо. Ні за які пишемо окремо, відповідно, це правильний варіант і В. Знайдіть рядок, у якому обидва займенники пишуться разом. Пропоную одразу аналізувати. Нічий разом. Ні за кого. Все окремо, оскільки є прийменник за, який розділяє. Ніяким разом, ніким разом. Отже, це правильний варіант Б. Але перевіримо й далі. Ні від чого є прийменник від, тому окремо все, ні в якої окремо, тому що є прийменник В. І домашнє завдання. Запишіть 10 заперечених займенників. І разом, і окремо різні варіанти запишіть. Продиктуйте їх своїм рідним, перевірте правильність написання. Тобто, влаштуйте для своїх рідних такий собі словниковий диктант із заперечних займенників. І потім перевірте, побудьте в ролі вчителя. І повторіть усе вивчене про займенник. Підготуйтеся до уроку узагальнення, оскільки наступний урок це останній урок, про займенник. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!